чіпайте. Ви чіпаєте камеру, ви зараз пошкодите нам речі. Ні, ми нікуди, ми будемо, ми чіпаємо поліцію. Ми будемо чекати поліцію. Ні, я звідси не піду. Я стаю за ограждінням. Я за ограждінням стаю. Ці кадри відзняті 23 липня 2019 року. Знімальна група телеканалу «Центральний» хотіла потрапити на комісію «Полтавагазу», де мала розглядати акти порушення по лічильниках. На даному засіданні були і звичайні полтавці, які запросили знімальну групу, щоб допомогли розібратися в ситуації. На прохідній зіткнулися з опором, хоча паспорти, посвідчення та редакційне завдання було. Тож довелося викликати слідчо-оперативну групу. Склали акт та чекали розслідування справи. Минуло вже 5 місяців, і за цей час зі мною ані зв'язався слідчий, не попросили у мене відеоматеріалів, які, до речі, ми їм говорили, а я слідчому, який приїздив на виклик, я говорила, що всі відеоматеріали є, і ми можемо їх надати без проблем. На наш інформаційний запит до поліції отримали таку відповідь. За вищевказаним матеріалом було проведено перевірку. Отримано письмове пояснення представників акціонерного товариства «Полтавгаз» про те, що згідно з постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, чітко вказано членів комісії та перелік осіб, які можуть бути присутніми. Ознак кримінального правопорушення виявлено не було. Матеріали списані до справи. При цьому поліція не витребовувала пояснень і відеоматеріалів ні в телеканалу, ні в кореспондентки. Нас не пустили на територію, а потім навіть закрили в цьому приміщенні, пропускний пункт, як них називається, так, нас закрили в цьому приміщенні, і до приїзду слідчо-оперативної групи та іншої групи нашого телеканалу ми сиділи закриті. Коли приїхала слідчо-оперативна група, спершу почали спілкуватися саме з цими чоловіками з «Полтавагазу», тоді, коли ми були закриті в цьому приміщенні, а лише потім тільки почали спілкуватися з нами. За допомогою ми звернулися до юриста. Останній каже, поліціянти в першу чергу мали перевірити, наскільки інформація, яка мала розглядатися на комісії, була таємною, і який перелік осіб має право знаходитися там. Перше, чи є цей перелік вичерпаним? Мені здається, що такого не може бути, бо це суперечить закону України про інформацію і друковані засоби масової інформації. І тоді повинні були співробітники поліції з'ясовувати, наскільки правомірне було розпорядження. Юрист радить за даним фактом звертатися до прокуратури. Анна Ружін, Максим Гуміров, Ігор Лук'яненко, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».